У спальних районах, скверах та на автошляхах – це локації, де зараз вдень і вночі працюють комунальники Кам'янського. Відновлюють зовнішнє освітлення у дворах, посипають та розчищають дороги, обрізають пошкоджені гілки дерев. Місцеві жителі розповідають, міські служби оперативно долають наслідки негоди. У міськраді запевняють, так буде і надалі. Комунальники готові до зими та до ускладнених погодних умов. Вичистили двір, далі обрізка дерев, далі займалися, піднімали проводи, поставили нам стовби. Дуже швидко, дуже оперативно, люди дуже задоволені. Сьогодні провів черговий об'їзд міста разом зі своїми підлеглими на предмет посипки наших доріг та тротуарів, відновлення ліній наружного освітлення, які були порушені внаслідок останнього снігопаду, уборку гілок, ліквідації ям на дорогах. Всі житлово-комунальні служби працюють і готові до ліквідації будь-яких ситуацій.